Проблема бездоріжжя залишається актуальною для багатьох населених пунктів Тячівщини. Водії кажуть, ямкові ремонти начебто і проводяться. Однак непроїзні ділянки все одно залишаються. На окремих ділянках проїжджої частини в селі Терново Нерехненської територіальної громади вже не просто ями, а цілі провалля. Особливо небезпечними вони стають після дощів, коли ями заливає вода. Місцеві водії нарікають, від цього потерпає транспорт, який доводиться часто ремонтувати. Хоча капітальний ремонт автошляху проводили всього декілька років тому, кажуть, їздити селом стає неможливо. Такі дороги не були ніколи. Кожен день на ремонт. Ужас, ями які погані. Треба б ремонт, бо була файна дорога. Дуже погані дороги, ужасні. На жаль, що в нашому селі такі погані дороги з такими чудовими людьми. Місцева дорога Нересниця – Криве Тересво на балансі області. Як розповідають тутешні мешканці, нещодавно на цих ділянках дороги проводився ямковий ремонт. Але дивуються, чому найбільші ями залишили. Коли їх відремонтують і гадки не мають. Але поки змушені витрачати час і нерви. Ужасно. Дуже часто і просто в шоці з того, яке бездійство, розумієте? То просто неможливо. Я йду і б'ю машину, а потім йду на СТО, прошу, будь ласка, подивіться, що в мене гримить, що в мене стукає. І не знати, коли і що, і який буде результат із цього всього. Там спочатку села полатали, ямковий ремонт був, а тут поки що нема. Туйки вилишили участок, бурі полатали, там майдулу полатали, посередині туй лишили, там ще лишили, що вже за шором не йду. Вони мають маленькі позалатую та велике таке лише. То ні об'їхати ніяк, мусить обочину йти людям поприплатити. Там зроблено іменно цей участок і дали біля будівельних магазинів. Можна лишити поддон. Потік транспорту на цій ділянці автодороги, що сполучає Тересвянську і Нересницьку громади, досить насичений. Тож водії сподіваються, що ділянки бездоріжжя таки відремонтують повністю і якісно, щоб забезпечити нормальний проїзд.